Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Вітаю всіх святом Святого Миколая, бажаю здоров'я і найшвидшої перемоги. І хочу сьогодні трошки звернути увагу. У мене я виставляла і на своїй сторінці, і на каналі, і в соцмережах оцей кактус. І мені дуже багато написали, от чому в мене здоровий кактус і не цвіте. Дивіться, в якому горшечку знаходиться мій кактус. Стаканчик 100-грамовий. То вже один оцвів, бачите, новий бутончик є, ще є. Так що вони не один день будуть цвісти. Сам цвіточок один день цвіте, так як в другий появляється. Звичайно, він у мене дуже давно не цвів, але оце перший рік зацвів. Також, ось дивіться в мене, який кактус. В якому він малесенькому горшочку. Він викинув на цвіт. Також ось дивіться, кололося. Ось здоровий який кактус, він також в маленькому горшочку. Сама перша умова для любих квітів – це маленький горшок. Якщо ви хочете, як сказати, своє время зекономити і садите, щоб часто не пересаджувати, а посадив і там, хай 10 років росте, зразу посажу великий горшок, хай собі росте, він квітувати не буде. Тому що покамість він, я вже це розповідала, покамість він не обволоче повністю кореневою системою свій горшок, він цвісти не буде. Чим менший горшок, тим краще. Це, звичайно, не означає, що треба, щоб він сидів. Оце вже мені, звичайно, треба пересадити. Це для нього дуже, мені незручно поливати його і все. Але в мене покамість руки не доходять, треба не набагато більший. Трошки більший, що можна по діаметру самого кола цього кактуса. Також і фіалки так садять, щоб листя було по діаметру, чуть-чуть виходило тільки за діаметр горшка. Тому ось така рекомендація, кому це цікаво. Друзі, у нас сьогодні пройшов дождик, і хоч свято, вже після обіду вирішила трошки ще попідсаджувати, що встигну, бо знову ходять тучі, чи буде, чи не буде, на завтра, на післязавтра передають. Ось зробила рівчачок попід край. Хочу посадити кукурузку. Може ще щось буде, а так ще багато чого. Мабуть, зараз попробую ще повисаджувати розсаду, яку встигну. Ось посадила, посіяла кукурузу. Але дощики намочив зверху. Всередині геть сухо. Поливати немає в мене часу. Тому загортаю і надіюсь на дощ. Ось дивіться, друзі, помощники, трудяги, але ж вони нам тут шкоду роблять. Тому купила ось таку приманочку, чи як вона називається. Будемо працювати з ними, що зробиш. Бо тут по всьому городі вони все повиїдають, що нічого не буде. Ось такі мілки гранули. Вчора посипала в дворі, там таке робилося, сьогодні не видно ні одного. Хочу ось показати свою розсаду. Я в суботу, 2 дні назад, винесла перець. Прямо на очах підріс, дивіться, який гарний став. Огірочки гарні. Ось помідори також, дивіться. Прямо росте все на очах. А ще сьогодні дощик полив. Астрочка вже велика, теж треба висаджувати її. Ось помідори, дивіться. Все гарно зробилося. Там йому, видно, шмалило. Воно, бідно, не могло рости. А зараз візьму, висаджу перець, а потім побачу, що далі. Ось 10 ямок посадила Анастасія, це ранній перчик. Він, я ж кажу, прямо так гарно піднявся. По цю сторону ще посаджу 10 штук. У мене, я забула, ще алмаз є, баклажан. Тому по цю сторону посаджу алмаз, а туди ще якийсь перець. І знову у мене не вміщається. Не знаю, буду шукати друге місце. Там далі посадила 10 алмаза синіх. В кінці посадила 10 перця подарок Молдови. І по цю сторону, де йдуть сині, а по цю сторону м'ясистий червоний. Я його вже вирощую декілька років, він мені подобається. Тому його посадила там також. Калишу коробочки тут, щоб не позабувати дещо.
І пускається дощ, сподіваюся, що встигну позаривати, ще треба от Вовчка понасипати. Тому що понасипала, наче не трогає нічого. Ну от і висадила. Дощ щось накрапав, то й перестав. В ямки, звичайно, поливала, тому що для розсади мені треба, щоб вона взяла силу. Ну і зараз побачу, ще може щось посажу. А поки що хочу ще раз вам показати свої ріси. Дивіться, цей з темнішою серединкою. Цей такий. Це повністю одинакові. Там такі. Дивіться. Ціла плантація. А ось ще такий. Такі. Ось такий. Ну там такі також. Ну і тут ось такий. Такий. І ось такий. Красунчик просто. А ще ось такий. Ну і ось, друзі, тут за помідорами лишилася в мене така галявинка, якби. То близько до помідор не хочу садити. Висаджую ті, що вчора, коли в суботу показувала, що цвітуть кабачки. Цукеша. Дивіться, коренева дуже гарна. Обволокло повністю. Але ж бачите, скільки тут об'єм землі. Малесенький, тому три штуки тільки ложу, бо я так підозрюю, що це такий, що буде стелиться. І хто його знає, добре, як він в цю сторону до люцерки полізе, а якщо на помідори, то трошки відступила, а там уже буду дивитися, направляти. І густо також не хочу садити. Зараз полию, був, опять пустився дощик, але земля зверху тільки чуть-чуть волога, а всередині сухо. Так що висаджую ще кабачки. Ще ось три штучки лишилось, не знаю, може десь посажу. Там ще в мене є кущові. І ще там один кавунчик, динький є, не знаю, де його що садить, вже щось геть не вистачає місця. І ось дивіться, один прям такий гарненький, типу витягувалися. Цей, дивіться, який гарний. І коренева гарна, і такий не витягнутий. Ну, щось буде, я думаю. І ось вже, правда, після дождя відкрила парнички свої. Ну, це я вже не закривала. А ці накриваю, не знаю, боюся за білокрилку на капусті. Говорять, що коли накриваєш, то немає білокрилки. І граюся, відкриваю, закриваю, так би вже лишила відкрите, а так боюся. Тому прополола, берізку повиполювала, страшне, що тут робилося. Капусточка гарна. Цю я вже трохи вирвала. Ну і помідори також ті, що я сіяла, дивіться, вже гарні всі. То в берізці не було видно, де що робиться. Тепер все вже гарне, видно. Так що прополола трохи. Ну і на цьому сьогодні все. Ще може чуть-чуть пополю, бо вже вечір. Сьогодні поливати нічого не буду. І знову залишаю відкритими ці парнички. Може таке, бо і на завтра, на післязавтра передають дощ. То може якраз і полиє. Дивіться, яка ця капуста гарна. Здорова. Сподіваюся, що щось буде з неї. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Пишіть, я жду ваших коментарів. Підписуйтеся. Ну, а на цьому поки все. До нових зустрічей.